Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас майстер-клас по створенню ось такої красивої сумочки. Та перш ніж ми перейдемо до майстер-класу, нагадую вам, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, а також вписати будь-які коментарі, адже україномовного контенту повинно ставати більше. Ось так, друзі, сумка буде виглядати у нас в готовому вигляді. Дуже симпатична, вона досить таки велика, вона вмістка буде, якщо ми ось так я відкрию, бачите, ось так. Сюди досить багато чого поміститься, в тому числі поміститься і косметичка, і блокнот, і телефон, і гаманець. Ось така краса в нас виходить. Сюди, звичайно, можна пришити магнітний замочок, я цього не робила, але в цілому це можна зробити. Ручку ви можете по своїй довжині робити таку, яка вам буде зручною. Я робила її на одне плече, можна робити її, добавити ще одну таку ж саму ручку, якщо вам це буде необхідно. Можна її подовжити, якщо ви любите носити сумку більш в скошеному варіанті. Так? В принципі, варіантів, як її можна носити, варіантів, як її використовувати, просто мільйон. Так що я впевнена, що якщо ви поціновувати чогось такого дуже ексклюзивного, то така сумка буде однозначно окрасою вашого літнього гардеробу. Та, можливо, не тільки літнього, але мені чомусь здається, що літом такі сумки – це такий більш пляжний варіант, так? І вони дуже симпатично виглядають. Як вона виглядає на людині, ви вже бачили, а зараз пропоную вам перейти до перегляду матеріалів і безпосередньо до самого майстер-класу. І так, друзі, ось той матеріал, який ми з вами будемо використовувати в даному майстер-класі. В мене бусинки розміру 8 мм. В мене вони прозорі, в мене вони жовті та в мене вони блакитні. Всі 8-мм. В даному варіанті це пластикові бусинки. Тому наша робота виходить дуже такою легкою, і вона така, знаєте, приємна в процесі її експлуатації, так? Тому що я пробувала плести таку сумку зі скляних бусин. Мушу вам сказати, що вона дуже важка, і це швидше всього буде така, знаєте, сумка для самооборони. От якщо хтось, не дай Боже, підійшов ззаді, щоб можна було якось захиститися, так? Це, звичайно, жарти жартами, але насправді сумки з скляних бусин получаються важкі. Так, вони гарні, так, вони прямо виглядають дорого багато, але вони важкі. Можна використовувати акрилові бусинки, також будуть трішки важчі, ніж пластикові, але в цілому, в принципі, підійдуть. А це якщо вам прям пластик дуже не подобається. В моєму варіанті пластикові бусинки – це був такий хороший варіант просто попробувати щось нове. Коли я створювала дизайн цієї сумочки, я його ніде не підгледіла, це абсолютно авторська робота, тому таких робіт немає, і якщо побачу, що хтось перезнімає, буду банити. А всі повтори сумочок, ви можете їх повторювати, можете на комерційній основі повторювати і продавати. Тут немає нічого такого прям, як це правильно сказати, зазорного, так? А мене насправді дуже радує, якщо люди по моїх майстер-класах роблять роботи, і це їм приносить не тільки моральне задоволення, а ще й додатковий дохід. Єдине, що я не дозволяю, це я не дозволяю перезнімати мої майстер-класи, за це я баню. А всі остальні варіанти використання, будь ласка. Так, друзі, про це поговорили. Зараз вам покажу, як виглядають ці бусинки в цілому. Вони в мене ось такі. Ось в мене прозорі. Дуже симпатичні. В цілому я можу вам залишити посилання на ці бусинки, тому що я їх купувала на Лазаді. А Лазада – це наш місцевий аналог AliExpress. Тобто на AliExpress ті ж самі продавці, я вам залишу посилання під відео. Плести я буду на ось такій от ниточці. Бачите? Це в мене волосінь звичайна. Простішими словами, леска, більш привичними нам словами, 6, номер її 6-0, так? А можна плести на трішечки тоншій ниточці, 5-0, ось така, так? Але мені здається, що ось така нитка, вона більше всього підходить. Ну, хоча, в принципі, можна і на такій, якщо є бажання. А ось так, по матеріалах я вам розповіла все. Далі нам необхідно буде магнітний замочок, якщо ви будете його пришивати. Також посилання постараюся залишити вам під цим відео. І в цілому все, давайте починати.
По кількості бусинок, друзі, я їх не рахувала, якщо чесно. В мене квадрати, от ті, які ми зараз будемо робити в майстер-класі, 17 на 17 хрестиків. Якщо вам прямо необхідна кількість, порахуйте собі самостійно. 17 на 17 хрестиків. І у вас буде приблизна кількість, яка вам необхідна буде для роботи. Давайте починати. І так, друзі, для того, щоб в нас вийшла така сумочка, нам необхідно зробити три квадрати. Абсолютно одинакові, можна з різним малюнком. Малюнок у мене буде ось такий на одному квадраті. Бачите, у мене просто ряди кольорових бусинок. Так, у мене основа завжди буде прозора, а кольорові бусинки, вони міняються між собою. Зараз покажу, як це робиться. А також нам потрібно другий, ось такий самий квадрат. По розміру вони ідентичні. Це 17 на 17 хрестиків. Якщо ви хочете, щоб ваша сумка була трішечки меншою, то ви робите там 15 на 15 хрестиків, так? 14, 13 на 13. А повинна бути непарна кількість хрестиків, тому що з парною кількістю хрестиків у нас потім не вийде їх зшити. Кількість хрестиків повинна бути непарна, і ми з вами зараз почнемо роботу. Я вам покажу на прикладі ось цього квадрату, як їх робити. А тут нічого важкого нема, це звичайна робота хрестиками, але є деякі нюанси, які при роботі з бусинками, вони досить вагомі, і зараз вам розкажу, про що я маю на увазі. Друзі, звертаю вашу увагу на те, що в мене бусинки розміру 8 мм. Як буде виглядати сумка, якщо бусинки будуть більші або менші? Я відповісти на це запитання не можу, тому в мене ось так. І якщо ви будете робити експеримент з бусинками більшого розміру, присилайте, будь ласка, свої фотографії в наші спільноти в соціальних мережах. Буду дуже рада бачити ваші результати і буду дуже рада бачити ваші експерименти на дану тему. І так, ми починаємо. І так, друзі, для початку роботи нам потрібно взяти волосінь. Простіше кажучи, леска. У мене вона ось така, розміру 6-0. Ви можете брати трішечки більшу, тобто 7-0, 8-0, так? І якщо у вас скляні бусинки, то тоді треба брати трішечки більший, оцей розмір 7-8, тому що скляні бусинки, вони самі по собі важкі. В мене бусинки пластикові, тому я можу собі дозволити ось такий розмір. Мінімальний розмір 4-0. Це мінімальний. Менше не потрібно, бо порветься. І ми з вами починаємо. Я відрізала досить великий кусок нитки, десь, напевно, близько метра, може навіть чуть-чуть більше. Не потрібно брати супердовгу нитку, тому що, по-перше, вам не буде зручно нею плести, а по-друге, ви все одно не візьмете нитку тої довжини, яка потрібна на всю роботу, тому що ви просто запаритеся, потім з тою ниткою бавитеся. Вона буде плутатися, і це буде дуже незручно. Тому ви берете нитку будь-якої довжини, яка вам зручна, звичайно, там беріть від метра, там метр, півтора метри, там можна 2 метри, так, більше не рекомендую. І далі, коли вона у вас закінчиться, я покажу, як її додати. Що ми робимо? Для початку нам потрібно зробити перший хрестик. Перший хрестик ми набираємо. В моєму випадку я вам показую на своєму малюнку на своїй кольоровій гамі. І так, ми набираємо 3 бусинки прозорі та 1 блакитну. Опускаємо на середину. Дуже важливо перший хрестик зробити на середині, щоб потім не було ось цього недорозуміння, яке може виникнути, що одна нитка довша, друга коротша. Це незручно, по-перше, по-друге, вам потім буде важко плести, тому ми повинні зробити саме на середині цей хрестик. Що ми робимо? Дивіться. Якщо б ми робили ідеально правильно, так як книжка пише, ми б просто пройшли через наступну бусинку. І все. І далі ви продовжили. Але таким чином ми б не зафіксували наш хрестик, наш перший етап. Тому зараз ми просто проходимо під нитку, зав'язуємо вузлик. Ось що отримуємо. І зараз вангую, що, напевно, будуть питати, а як же ж так, видно ж вузлик. А тепер, щоб не видно було вузлика, магія без Хогвартсу. Проходимо однією з ниток через бусинку синього кольору, блакитного кольору в мене. І підтягуємо. Дивіться, коли ми підтягнули, в нас ось цей наш вузлик заховався в ниточку. І його абсолютно не видно ні з однієї, ні з іншої сторони. Ми можемо спокійно далі продовжувати плести. Бачите? Що ми робимо далі?
звичайний хрестик. Ми набираємо одну бусинку прозору і одну бусинку блакитну на одну нитку. Опускаємо. На другу нитку, ось у нас одна нитка набрана, одна прозора, друга блакитна. А відповідаю зразу на незадане запитання, чи важливо, на яку нитку набирати дві бусинки, на яку одну. Абсолютно не важливо. На одну ви набираєте дві бусинки, на іншу ви набираєте просто одну прозору, де вона в мене вже покотилася. Набираємо одну прозору. І, друзі, дивіться, ось у нас є на одній нитці дві бусинки, на другій одна. Тією ниткою, де одна, проходимо через другу бусинку на наступній нитці. Ось так. За напрямком до попереднього хрестика. Тоді в нас виходить ось така штука. Повторюємо далі. Набираємо на одну нитку прозору та блакитну. На іншу нитку лише прозору. Далі, одна маленька хитрість. Якщо ми будемо просто проходити зараз через блакитну бісеринку і нічого більше з цим не будемо робити, то в нас буде більш таке м'яке полотно і воно буде таке не жорстке і для сумки не дуже підходяще. Хоча, напевно, слово «підходяще» тут не підходить. А, друзі, дивіться, що ми робимо. Кожен другий хрестик ми зав'язуємо вузликами. Раз, два. Зав'язали ось нитку. Просуваємо через бусинку і протягуємо вузлик в бусинку. В такому випадку у нас виходить ідеально рівне полотно, рівний ось цей ряд. А це важливо, тому що перший ряд важливо, щоб був рівний. Далі, друзі, ми продовжуємо абсолютно так само робити до 16-го хрестика, після чого зупиняєтеся і будемо продовжувати роботу знову разом. Ось дивіться, друзі, ми з вами зробили 16 хрестиків. Перший хрестик у нас виглядає ось так, останній на даний момент виглядає так. Як я вам вже говорила, повинна бути непарна кількість хрестиків. Тобто зараз нам треба зробити 17-й хрестик. Як він робиться? На одну з ниток ми з вами набираємо 3 прозорі бусинки. Так, саме 3 прозорі. Більше ніякого кольору в даному хрестику нам не потрібно. Ось ми з вами набрали 3 прозорі. І через ось цю останню ми проходимо іншою ниткою. Тобто на іншу нитку ми не набираємо жодної бусинки. Ось так, пройшли. Підтягуємо, дивимося, що ми отримали. Ось така штука. Бачите, у нас повністю закритий ряд. Тобто він починається однаковими бусинками і закінчується також однаковими бусинками. Далі, переходимо на наступний ряд. На ось цю бокову нитку ми з вами набираємо 2 прозорі та 1 жовту. Після чого опускаємо їх вниз і зав'язуємо ось ці 2 краї ниточки. На попередню нитку ми з вами нічого не набираємо, просто зав'язуємо 2 краї ниточки на вузлики. Ось так. Далі беремо одну з ниточок і проходимо через жовту бусинку. Ось ми пройшли. Затягуємо так, щоб вузлик заховався в бусинку. Ось у нас є поворотний ряд. Далі. Беремо ось цю нитку. Бачите, у нас є одна верхня нитка, яка ні до чого не закріплена, і одна нижня нитка, яка йде біля попереднього ряду. Ось цією ниткою, яка йде біля попереднього ряду, проходимо через наступну бусинку. Ось так. Це верхня бусинка наступного хрестика. На цю нитку ми нічого не набираємо. Беремо наступну нитку і набираємо на неї одну прозору та одну жовту бусинку. Підтягнули. Бачимо, що в нас виходить. Бачите? Одна нитка виходить просто з
бусинки прозорої. Інша, на іншу нитку набрана одна прозора, одна жовта. Тепер тою ниткою, на яку не набрана жодна бусинка, проходимо через жовту по напрямку до прозорої. Тобто не від неї, а до неї. Ми проходимо до прозорої бусинки через жовту. Підтягуємо. І, як ми можемо бачити, в нас сформований другий хрестик. Далі. Знову повторюємо те ж саме. Беремо нижню нитку і проходимо через верхню бусинку наступного хрестика. Підтягнули. Далі беремо на нижню нитку. Ми набираємо одну прозору та одну жовту. Опускаємо вниз та проходимо через жовту по напрямку до прозорої. Ось так. Знову підтягнули. І, як ви можете бачити, наступний хрестик закритий. Так ми продовжуємо до кінця ряду. В кінці повтору в нас йде абсолютно ось такий, як і тут. Я вам це ще покажу, але нічого важкого в цьому нема. Ми продовжуємо. І так, друзі, ось ми дійшли до кінця ряду. Як переходити на наступні ряди? На ось цю нитку, яка виходить бокову, набираємо дві бісеринки. Прозорі, дві бусинки. Раз, два. Далі, ось цією наступною ниткою, на неї нічого не набираємо, а проходимо через першу бусинку. Ось так. Підтягуємо. Дивіться, що ми отримуємо. На ось цю нитку тепер набираємо дві прозорі. Та одну блакитну. Так. І, як я вам вже показувала, ось ці два краї нитки ми зав'язуємо на вузлик. Один, два. Після чого, бачите, проходимо ниткою через блакитну бусинку і підтягуємо так, щоб вузлик заховався в бусинку. Тоді ось цією нижньою ниткою проходимо через нижню бусинку, ось цю, і на оцю набираємо дві бісеринки, прозору та блакитну. І так ми продовжуємо наступний ряд до кінця. Наступні повороти абсолютно ідентичні до цього. Спочатку ми закриваємо ряд двома бусинками, а потім трьома робимо наступний, починаємо. Продовжуйте до того моменту, поки не буде у вас 17 рядів. Далі я вам покажу, як додати нитку, коли вона закінчується. І так, друзі, показую, як додати нитку. Збільшила максимально, щоб вам було добре видно, щоб ми все це зафіксували. Дивіться, ось у нас нитка закінчується. У нас залишилося такі два маленькі кусочки нитки. А не доводьте до того, що у вас залишалось там 2 сантиметри. Ви з 2 сантиметрами нічого не зробите. Ви не закріпите ту нитку, яка є, і не додавите іншу. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас все повноцінно було нормально зшито, так, щоб потім в процесі того, як ви будете носити свою сумку, вона не розлізлася, так, тоді вам необхідно залишати як мінімум сантиметрів 6. Як мінімум. В кращому випадку 10 сантиметрів. І так, ось у нас залишилось, ми виводимо нитку, набираємо дві бусинки, і далі ми не проходимо вниз, ми просто зав'язуємо вузлики. Раз, два. Після того, як ми зав'язали вузлики, бачите, той вузлик в нас тут замітний, нам необхідно пройти через прозору бусинку, підтягнути, бачите, вузлик заховався, його немає. Далі ми проходимо вниз через наступну бусинку. Ось тут ми проходимо наступною ниткою через дві. Зараз показую. Першу та другу. І зав'язуємо вузлики. Раз, два. Ось що отримуємо. Бачимо тут знову вузлик. Він нам не подобається, його не має бути, тому що робота у нас має бути ідеальною. Далі проходимо через бусинку і протягуємо його всередину. Ось, в нас ідеально закріплена нитка. Тут в нас нічого не вилазить. Тут в нас все зав'язано, заховано. Краса. І далі нам необхідно обрізати цю нитку. Ми її обрізаємо з одного боку.
обрізаємо з іншого боку. Ось бачимо, що в нас виходить. Ніде не видно того, що в нас була десь закріплена ниточка. Далі ми беремо наступний кусок нитки. Зараз візьму і покажу, щоб вже прямо наглядно все було. Ось ми беремо наступний кусок нитки. Проходимо через прозору бокову та блакитну. Підтягнули. Далі на ось цю нитку, яку ми щойно просунули, ми набираємо одну прозору та одну блакитну. Підтягуємо так, щоб наша нитка, щоб наші бусинки були посередині нитки. Після чого ось ці два края ми зав'язуємо на вузлики. Раз, два. Затягнули. Далі, друзі. Ось получився вузлик. Він нам не потрібний. Тому що ми робимо? Ми проходимо через бусинку, підтягуємо. Бачите, в нас вузлик заховався в бусинку, його немає. Далі ось цю нижню ниточку пропускаємо через бусинку прозору. Ось вона. І далі продовжуємо плетіння абсолютно так само, як в нас це вже було. Продовжуємо до кінця ряду, далі поворот і так до того моменту, поки в нас не буде. Ось тут 17 бусинок, 17 хрестиків. Продовжуйте і далі будемо зшивати разом. І так, друзі мої, ми з вами зробили три ось таких квадрати. Один з них прозорий, два кольорові. Далі нам необхідно зшити це все добро. І як ми будемо зшивати? Ось одну частину я вже зшила, другу зараз буду зшивати разом з вами. Зшиваються вони абсолютно ідентично, тому те, що одна частина вже зшита, нічого страшного не, в цьому немає. І так, що ми робимо? Нам необхідно скласти ось так дві частинки. Одна до одної. Так, щоб у нас один в один сходилися всі наші клітиночки. Так? Міряємо. Ось дивимося від початку до кінця, щоб вони і тут, і знизу сходилися. Все має бути рівнесенько. Далі. Беремо кусок нитки і проходимо через ось цю першу бусинку. Набираємо одну прозору бусинку. І далі проходимо через ось цю, зараз дивимось, ось вона у нас, так, першу бусинку на квадратику. Ось. Підтягуємо так, щоб у нас все було посередині. А також набираємо одну бусинку на одну з ниточок, неважно на яку. І, друзі, зараз уважно зав'язуємо вузлики. Раз, два. І далі, щоб в нас получився, щоб в нас ниточка виходила з різних сторін і вузлик заховався в бусинку, нам треба пройти через ось цю красу, через ось цю бусинку нижню, яку ми щойно набирали, і потягнути так, щоб наша, щоб наш вузлик перемістився всередину у бусинку. Ось так. Далі. Все елементарно просто. Ми проходимо однією ниткою з одної сторони на одному квадраті. Іншою ниткою ми проходимо на іншому квадраті. Через бусинку наступну. Ось так. Підтягуємо. Так. І далі набираємо одну бусинку. І знову повторюємо те саме. Бусинку набирайте на будь-яку нитку, це абсолютно не важливо. Беремо наступну нитку та проходимо через цю бусинку хрест-навхрест. Тобто в нас, зараз покажу, у нас отак от ми повинні проходити через бусинку. Бачите? Далі знову ця нитка йде в цю бусинку, ця нитка йде в цю бусинку. І так ми продовжуємо до кінця даного ряду. І так, друзі, ось у нас зшитий один кусок. Далі нам треба отак його скласти і перейти до зшивання наступного.
Як це робиться? Я тут закінчила нитку, ось тут, тому що так набагато простіше, ніж переходити ось тут. Якщо ми тут будемо переходити, то є велика можливість того, що в нас тут не зійдеться. Тому для того, щоб не створювати собі лишніх проблем, ми тут нитку обрізаємо, ну, тобто зав'язуємо вузлики і обрізаємо. Далі проходимо через бокову бусинку, набираємо одну бусинку та проходимо через першу прозору, ось цю, бачите, на наступному елементі. Ось якщо я складу, ось так все буде виглядати, бачите. Далі набираємо знову одну бусинку на одну з ниток. Так. І далі, друзі, я знову перший хрестик завжди зав'язую вузликами. Тобто ось тут у нас буде вузлик раз, вузлик два. І для того, щоб заховати цей вузлик, ми проходимо через бусинку і підтягуємо. Далі ми зшиваємо ось цей кусок абсолютно так само, як ми це робили з цієї сторони. Продовжуємо. І так, друзі, після того, як наша сумка зшита, що нам необхідно зробити? У нас є ось така штука. Так? Можна, в принципі, не робити оцю накривашку, якщо вам її не потрібно. Але в моєму дизайні вона є, тому я її зараз зроблю. Для цього ми виводимо ниточку. От бачите, беремо ниточку, проходимо через ось ці дві бусинки. Далі набираємо одну прозору. І це важливо. Чому вона одна? Тому що нам необхідно тут зробити не хрестик, а трикутничок. Далі, після того, як ми її зробили, проходимо іншою ниткою через цю ж бусинку. І в нас виходить ось така штука, бачите? Тут в нас виходить раз, два, три бусинки. Ось такий трикутник. Далі. На одну ниточку ми набираємо дві бусинки, на іншу одну. Ми робимо хрестик. Стандартний, класичний хрестик. Зараз все покажу, я тут набираю в процесі, ось. Після цього зав'язуємо на вузлик. Нам необхідно, щоб ось ця частина була дуже міцною. Тому зав'язуємо на міцний вузлик, це важливо. Якщо ви давно плетете, ви розумієте, що це означає і чому це так важливо. Далі ховаємо наш вузлик в бусинку. Перетягуємо його на середину. Чому перетягуємо? Тут, друзі, от на даний момент це дуже важливо. Тому що ось тут все буде видно. Якщо у вас десь вузлик тут не заховається в бусинку, це прямо от у вас на самій лицевій стороні буде оця некрасива штука. Так не можна робити. І так, далі набираємо на ось цю нитку дві бусинки. Набираємо одну бусинку прозору, одну блакитну та одну прозору. Ось. Далі зав'язуємо, як ви здогадались, на вузлик. Тобто ми тільки на одну нитку набрали три бусинки. Зав'язуємо на вузлик. І проходимо через ось цю бусинку. Для того, щоб знову-таки заховати вниз, всередину. Далі, на ось цю нитку, ось цю, набираємо три бусинки прозорі. Подальші всі ряди будуть простішими. Це один такий, який прямо треба заморочитись. І проходимо через ось цю центральну велику бусинку. Ну, як центральну? Вона не центральна, але через неї треба пройти. Ось вона. Підтягуємо, затягуємо. Далі проходимо через ось цю. Так. Пройшли. І проходимо через ось цю бокову. Далі ось цю нитку ми виводимо через блакитну,
блакитну та ось цю прозору кову. Підтягуємо. Далі, друзі, на ось цю нитку, ось вона, набираємо три прозорі. Раз. Два. Три. Далі зав'язуємо знову таки вузлик. Раз. Два. Та проходимо через ось цю бусинку для того, щоб заховати вузлик. Підтягуємо. Далі у нас йдуть звичайні ряди, які будуть складатися з трьох хрестиків. Тобто тут ми набираємо три бісеринки і йдемо до кінця ряду, але ось тут паралельно у нас буде йти не блакитна, а жовта. І у нас будуть чередуватись блакитна, жовта і так до потрібної вам довжини нашої накривашки, закривашки, як її ще там правильно назвати. В цілому все буде виглядати ось так. Бачите? Далі воно піде по довжині. Ось так. Ну. При бажанні можна буде зробити підкладку. Я швидше всього в даному відео її робити не буду, але знаєте, що це можливо. А якщо ми робимо підкладку не лише ось так от квадратом, а оці вушка залишаємо, а ми робимо підкладку повністю на всі вушка, тільки пришиваємо її ось так і замочок робимо ось тут. Тоді воно виглядає естетично, стильно і красиво. Продовжуємо. Дивіться, друзі, виходить у нас ось така накривашка, так? Ось такий хвостик. Він в мене на 7 бусинок, ось тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Плюс одна бусинка в мене ось тут прозора, бачите? І одна, яка закриває в мене ось так. Як це робиться, ось такий кутик? Це робиться елементарно просто, ось тут у мене на один хрестик більше. У мене було 3 ряди, і ось середній ряд я зробила на один хрестик більше. Ось така штука в мене вийшла. Далі показую вам наступне. Я зробила ось такий поясок. Я ось тут перейшла на одну бусинку. Зараз покажу, як це робиться. Ось так, бачите? Я вивела ниточку одну сюди, пройшла нею через всі, набрала одну бусинку і пройшла з двох сторін. Для того, щоб можна було спокійно продовжити роботу, і вона естетично красиво виглядала. І далі все елементарно просто. Я зробила перший ряд центральний, ось він, і тоді на один хрестик з одного боку і на один хрестик з другого боку менші ряди. І в мене вийшла ось така штука. Можна робити її на всю довжину. Можна робити її ось так от кусками і тут ставити між ними ось такі металеві перемички. Так, вона тут розрізана, вставляється в бусинку і спокійно можна, зараз вам покажу в цілому, як це все робиться. А це робиться для того, щоб потім можна було спокійно подовжувати наш поясочок. Якщо ми захочемо, щоб він був трішки довший, чи якщо ми захочемо, щоб він був трішки коротший, так, я відповідно роблю два ось таких коротких з двох сторін. От, і потім ще зроблю один центральний великий, і можна буде його дочіпляти. Так? Ось цю штуку можемо спокійно заховати всередину бусинку, коли одінемо наступну. І от така краса в мене получиться. Далі ви вже продовжуєте самостійно, і довжина у вас має бути така, яка для вас буде зручна. Якщо ви любите носити сумку через плече, це одна довжина. Якщо ви любите її носити на плечі, це зовсім інша довжина. А тут кожен підбирає для себе. І так, друзі, в кінцевому результаті у нас виходить ось така краса. Я все-таки подумала про те, що ось тут чіпляти ці штуки, які з'єднувальні кільця, так я не буду, тому що якщо добре дьорнути, то тоді це кільце розтягується. Я прям проекспериментувала і зрозуміла, що так робити не треба, і тут просто з'єднала одним хрестиком. Далі, довжину самої ручки ви регулюєте таку, яка вам буде зручна. Мені зручно було ось так, в принципі, так ви і бачили в рекламі на початку нашого майстер-класу. Ось така краса в нас виходить. Тут можна прицепити магнітик, так,
посилання на магнітики я постараюся залишити вам в описі до цього відео, якщо знайду. Якщо не знайду, то там його не буде. Ось така у нас, власне, виходить краса. Досить функціональна сумка получилася. Вона, не дивлячись на те, що вроді би ось ця частина, так здається, що вона не функціональна, але ось цієї частини повністю вистачає для того, щоб покласти в неї все необхідне. Навіть якісь зошити чи блокноти також, в принципі, виглядають досить симпатично. А як виглядає сумка, якщо вона ж в мене, бачите, майже прозора, можна туди підшити підкладку. Я не підшивала, і як вона виглядає, коли щось в ній лежить, я вам також зараз сюди прикріплю фотографію, щоб ви бачили вже загальний образ. Тому надіюсь, що цей майстер-клас був для вас зрозумілим та корисним. Не забувайте підписуватись на мій канал, доєднуватись до наших спільнот в соціальних мережах. Ексклюзивні майстер-класи появляються для спонсорів мого каналу, тому якщо ви хочете підтримати мій канал, а також мене в тому числі, і побачити ще більше ексклюзивних майстер-класів, долучайтесь до спонсорства. І до зустрічі в нових відео!